У секторі А біля станиці Луганської ще темною порою бойовики з гранатометів обстріляли позиції українських військ. Великокаліберна артилерія противника на цій ділянці передової, стверджують у штабі АТО, переважно мовчить. Але 80-мм міномети проросійські найманці застосовують щодня, без зайвих вагань. Мало того, на підході до передових позицій ворог концентрує і військову техніку, і піхотні підрозділи. На Луганщині працює Євгенія Цвітанська. Маємо прямий зв'язок просто вже. Женю, привіт. То яким видався четвер у секторі А? Привіт, Сашко. Ну, насправді, четвер сьогодні весь день тут дощить, туман, суцільна негода сьогодні на Луганщині. Це усіх населених пунктах. Ну і, власне, не пройти, не проїхати нікуди. І, власне, бійцям важко зараз проводити навчання, тому здебільшого увесь цей час вони приводять у бліндажах, вони приводять до ладу зброю. Ми сьогодні бачили, як хлопці чистили свою зброю. Також ми бачили, як грають шахи. Тобто, нарешті є вільний час, можна займатися особистими справами. Зазвичай хлопці кажуть, що брають якісь інтелектуальні ігри, ну, а також читають книжки. Шахмати, шашки, ну, нарди. Нарди, да. Ну, книги, це в основному. Ну, їх мало. Мало дуже вже. Які знайшли, такі, ну, такі в основному, документальні. Ну, ось плюс такої негоди для української армії в тому, що під час дощів бойовики, як правило, знижують свою активність, тобто менше обстрілів, ну, також менше виходять на нашу територію диверсійні групи. Вони теж такі ж люди, як і ми, тому їм теж не особо хочеться, я думаю, в таку ж погоду десь там чим-то займатися. Вони всі так же, я думаю, сидять в бліндажах і відпочивають. Можна сказати, що активність знижується обстрілом? Знижується. Ну, а натомість підвищилася активність ворожої розвідки. Сьогодні українським військовим вдалося збити безпілотник. Власне, це підтвердження того, що все ж таки бойовики намагаються вирахувати позиції українських військових. Це сталося у районі населеного пункту Щастя. Безпілотник вдалося збити зі стрілецької зброї. Ну, а тим часом самі бійці повідомляють про те, що зараз у період затишшя бойовики вони проводять таку активну підготовку. І наші вояки це добре чують і роблять це здебільшого ось вночі. Як кажуть військові, це означає, що ворог насправді надалі надумав трохи змінити тактику, тобто і перейти саме до нічних боїв. Але українські військові стверджують, що мають достатньо сил і знань відбити атаку у темний час доби, в разі якщо вона буде. Ну, судя по тому, що ми слышимо, вот, у них йдуть стрільби артилерії і нічні заняття проводять. Дуже інтенсивно. У них нет ні суботи, ні воскресенья, там, ні вихідних, ні праздників і так далі. Тобто вони ціленаправленно готуються на дійсні ночі. Ну, так як ми стоїмо в обороні, так зрозуміло, що вони готуються в атаку. Количество нічних прицілів, количество средств ночного наблюдения у нас достаточно, это раз, а второе, что мы стоим в обороне. В обороне всегда стоять легче, так что отбиваться легче, территорию мы хорошо знаем, так что отобьем эту атаку. Ну, власне, обстріли тут на Луганщині нині відбуваються переважно вночі. Ось дійсно в станиці Луганській сьогодні обстрілювали з гранатомета позиції українських бійців. Ніхто не постраждав. Ну, а також вночі стрілецька зброя працювала на позиціях українських бійців у районі населеного пункту Трьохізбінка. Сашко. Женю, дуже дякую тобі за останні вісті з сектору А. На Луганщині хмари ходять хмурі, кількість обстрілів зі сторони бойовиків значно зменшилась через погоду, а в українських бійців з'явився час навіть у шахи пограти. Із сектору А щойно наживо саме про такий розвиток подій говорила Євгенія Цвітанська.